купувати такі речі, брати їх в поліетиленовий пакет і так добре його якимсь скотчем закручувати, щоб воно просто не випадало. Давайте, кладіть його ось сюди. Так, кладемо, тоді піднімаємо ручку вгору, вона така сильна, і воно повинно буде залетіти. І назад не вернутися. І ми зараз побачимо, чи воно вернулося. Ну, ось, якщо його добре так струснути, то вже воно десь ось тут впало. Сьогодні ми презентуємо такий наш соціальний проект зі встановлення соціальних контейнерів в місті Луцьку. У нас їх два. Презентували таку ініціативу, зрештою, її підтримала така організація «Активні громадяни» від Британської ради. Відповідно, більшу частину коштів дала саме ця організація, за допомогою яких ми змогли встановити таких два контейнери. Стоїть такий один контейнер завдяки підтримки директору ЦНАПу Лесі Картяк біля ЦНАПу, тому що тут проходить багато людей. Відповідно, центральна частина міста, буде така більша реклама. Другий ми встановили біля ПАКу гуртівні на вулиці Ковальській. Встановили для того, щоб привчити наших лучан до цивілізованого збору вживаних речей. Відповідно, в цей контейнер можна кидати одяг, взуття, іграшки та книги. Відповідно, в мене дуже велике прохання до людей, щоб одяг, який вони будуть залишати, був випраний в гарному вигляді, щоб це не були якісь порвані речі, або такі, які вже теж хочеться викинути в смітник, але не нести в цей контейнер. Тому що аудиторією цільовою, які будуть носити ці речі, це будуть люди з малозабезпечених сімей, це будуть дітки з інтернатів. Був такий гарний коментар в інтернеті, що типу два контейнери мало. Можливо, мало. Ми подивимося, як вони будуть заповнюватися, тому що це два дні, три, можливо, місяць. Ми поки не маємо жодних даних по Луцьку. Якщо вони будуть заповнюватися надто швидко, то звичайно, що ми готові встановити такі контейнери ще.